Про маніпуляції навколо зернової угоди, а також про євроінтеграцію України та візовий тиск на Росію поговоримо з Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень. Вітаю вас, слава Україні! Добрий день, героям слава. Не знаю, чи дивилися ви, щойно був сюжет в ефірі про важливість зберегти зернову угоду. Дивись. Дякую. Отже, чому Москві важливо її зірвати? Ну, поки що ми точно не знаємо, чи вони насправді хочуть її зірвати. Поки що вони просто хочуть показати, що угода начебто вона така надто вже для України добра, і що Україна там її порушує. Тобто, зазвичай, як завжди, на нас кинути якусь тінь, звинувати нас в чомусь, чого ми не робимо. Ну, як скажімо, що ми там не доставляємо ці вантажі до країн, які потребують найбільше продуктів, хоча не ми вирішуємо, кого їх доставляють, ці комерційні вантажі, і вони відправляються по тих напрямках, по яких вони мали б відправитися давно, але ж вони робили блокаду, і ми не могли цього робити. Тому для нас ця угода важлива, для нашої економіки. Для нас вона важлива, тому що вона показує Україну як відповідальну країну, яка підписала угоду, ми її виконуємо. Для нас вона важлива також, що ми кажемо, що ми готові допомогти світу і тим країнам, регіонам, що потерпають від голоду і таке інше. А Росія, ну, бачите, якщо для України щось працює, якщо для України щось добре, то це вже погано. Ано для Москви, на жаль. І за такою логікою вони критикують цю угоду. Але порушувати вони поки що, я думаю, не будуть і виходити з неї через те, що вона для них теж вигідна, оскільки вони отримали певне полегшення санкцій щодо вивозу своїх власних сільськогосподарських продуктів. Ну і отримали певну таку, ну, скажімо, імідж країни, яка все ж таки, бачите, пішла на якусь угоду. І, тобто вони такі раціональні, мислячі люди і можуть піти на такісь якісь речі, на якісь компроміси, що для них теж дуже важливо для Москви, оскільки всі їх критикують за агресію проти України, а тут вони можуть через цю угоду показати, що вони можуть йти на компроміс. Ну і основне в закінченні скажу, що вони не дуже можуть сьогодні підірвати цю угоду, бо все будувалося на їх блокаді військово-морській, а зараз їхній флот, він близько до нашого узбережжя по відомих причинах не підходить. Тому якщо Росія сьогодні скаже, ми виходимо з цієї угоди, і що вони, не дійшлють знову свої кораблі, щоб перекривати ці коридори транспортні в Чорному морі. Вони цього не зможуть зробити, не наважаться цього зробити. Тому я думаю, що угода, такий дуже обережний прогноз, вона все ж таки буде працювати. І давайте поговоримо про наше євромайбутнє. Під час ЄС прем'єр-міністр Денис Шмигаль озвучив амбітну ціль України – максимум за 2 роки стати частиною Європейського Союзу. Наскільки реальна реалізація цієї цілі і коли переговори можуть перейти вже в активну предметну стадію, на вашу думку? Я розумію, що громадськість цікавиться питання, коли саме термін такий інший, але це такий процес, який важко загнати в якісь такі конкретні категорії часу, бо все ж таки це процес, він триває, він ускладнений багатьма речами, як, скажімо, російську агресію проти України, певною мірою, може, навіть і ушвидшений, да? Такий трохи швидше йде через те, що багато симпатії до нас і такі інші, всі бачать, що Україну треба підтримати в такий спосіб, зокрема, як надавати перспективу членства. Але з іншого боку, не можна точно казати, що от за рік, чи 2, чи 3, треба просуватися в цьому напрямку. І правильно роблять наші очільники, пан Шмигаль, і віце-прем'єрка Стефанишина, і інші всі, хто працюють в нашому уряді в дуже складних умовах зараз, що вони намагаються на всіх напрямках, європейському, євроатлантичному, і інших, просуватися, використовувати цю можливість, використовувати той момент, що Україна має ту симпатію, ту хвилю симпатії до нас, співчуття, підтримки, що ми виступаємо в ролі суб'єкта на міжнародній арені, тобто багато від нас залежить, багато хто в нас бачить навіть надто, ну, наче на лідера регіону. І треба це використовувати, стукати всі двері і просуватися в цих напрямках, але точно сказати, коли що станеться, поки що доволі важко все ж таки. А якщо зважати на підтримку, про яку ви кажете, європейців, яка частка Європи вже от нині нас прийняла і що нам треба зробити, щоб ми отримали так всіх 27?
Ну, так дуже важко сказати, бо такі соціологічні опитування серед них не робили, але настрої відомі в столицях окремих країн, і дуже багато з них нас підтримують. Навіть з таких, що ми раніше не очікували, що їх лідери будуть казати публічно, що вони підтримують вступ України до ЄС. Але точно будуть якісь зауваження, якісь бюрократичні моменти організаційного характеру. Ну, бо дивіться, коли попередня дискусія йшла щодо навколо статусу кандидата на вступ ЄС, однак декілька з країн, які дуже підтримують нас протягом війни, такі як Данія, Нідерланди, вони були серед тих, хто сказали, що вони не певні, що Україні треба давати такий статус, бо є певні бюрократичні критерії, яким Україна може не всім ще відповідає, але вони не хочуть від них відступати, навіть за таких надзвичайних умов війни Росії проти України. Бо скільки є правила, правилам треба слідувати. От така була їх, логіка. Тому зараз важко сказати, коли ж питання перейде в якусь практичну площину, чи скільки країн будуть на нашому боці, скільки будуть все ж таки робити якісь застереження. Але відкрито сьогодні ніхто, мабуть, і не наважиться сказати, що вони просто проти потенційного вступу України до ЄС, оскільки настільки багато зараз отої симпатії, підтримки, як серед громадськості, так і серед політичних еліт багатьох країн Європи. Тоді давайте так предметно перейдемо до того, що ще складно виконувати. От, наприклад, зараз вже виконані 70% вимог. Це за словами віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної. А що лишається невиконаним і що, на вашу думку, взагалі дуже складно і, можливо, неймовірно виконати? Ну, я думаю, що можна все виконати потихеньку, але проблема в тому, що може не дуже швидко. І знову ж таки, чесно кажучи, уряд працює, все чудово, в нас є дійсно така стійкість, знаєте, в суспільстві після 24 лютого. Деякі люди кажуть, експерти, я з ними погоджуюсь, що наш уряд може краще працює навіть, ніж до початку цієї масштабної агресії, як це не парадоксально, але люди дійсно, ну, всі розібралися до кучі, консолідувалися, наша країна, суспільство, всі працюємо разом, як можемо, але все одне, є, залишаються питання, які ще не вирішені, які, може, за часи війни важко буде вирішити. Але рухаємось в правильному напрямку. Скажімо, всі ці призначення в сфері антикорупційні і такі інше, це дуже позитивно сприймається нашими друзями. Бо поки що, чесно кажучи, на час війни вони майже припинили казати про те, що вони бачать ще випадки корупції в Україні. Щоб просто нас не підставляти, вони розуміють, що Україні зараз дуже важко і таке інше. Про це казати краще не треба зараз, не на часі. Пізніше повернемось до цього питання, але вони розуміють, що є ще питання в цьому напрямку. Тому головне – та прозорість прийняття рішень, зменшення забюрократизованості, підвищеність дійсно темпів боротьби чи покращення, пожвавлення темпів боротьби з корупцією надалі. Всі ці речі, які ми раніше знали, що вони від нас очікують, нам треба робити їх і зараз. Але, звісно, що нам складно, да, і країні складно дуже. Маємо централізований порядок прийняття рішень зараз, бо маємо війну таку дуже серйозну. Але з іншого боку, треба продовжувати реформи в галузі децентралізації, тобто надання регіонам, громадам ще більших прав і таке інше. Тобто тут ще багато чого можна робити, але головне тут процес. Просто, щоб темпи були позитивні, і ми рухались до зменшення того відсотку, який ще не виконаний. І, власне, Україна це робить. Війна. Чи може це бути стримуючим фактором? І от закінчення війни може стати тою відправною точкою, з якою почнуться реальні переговори про вступ до ЄС? І от для Європи, що означає, як Україна має перемогти? Тобто, що буде вважатися перемогою? Це дуже важливе запитання. Точно відповіді поки ми ще не маємо, але можна міркувати з цього питання. Ну, перш за все, дійсно, ви правильно кажете, що багато чого відкладається на після війни, на після української перемоги. І наші західні союзники, вони також кажуть, ну, давайте все ж таки спочатку відіб'ємось від Росії, закінчимо цю війну, будемо вам допомагати, тоді вже будемо говорити про поствоєнний період у розвитку України, наших відносин України, ЄС, України, НАТО і таке інше. Але при цьому триває і зараз ця співпраця і взаємодія. Це дуже важливо, бо ми не приривали не на один день, навіть важкі часи, саме важкі часи агресії, хоча які з них не були важкі, вони всі важкі. Тому тут важливо, що ми і далі з ними будемо працювати, що вони нас будуть підтримувати. Напевно, буде дуже великий план допомоги Україні у відбудуванні нашої економіки і подальшому розвитку після закінчення війни. Що вважати закінченням війни? То це відкрите запитання для
для експертів, для політиків. Це ситуативний такий момент, тобто вони будуть вирішувати і ми з ними. Чи це кінець війни, чи це пауза, як воно буде. Росія буде намагатися, я думаю, до речі, зробити так, щоб це не було фінальне абсолютно закінчення війни, щоб воно скоріше виглядало як припинення, як пауза. Щоб у підвішеному такому стані Україна залишалася. Для нас важливо все ж таки таке остаточне фінальне закінчення війни. Тому має бути якась форма мирної угоди все ж таки. Тоді вже будемо казати про закінчення війни. А на яких підставах, на яких умовах, точно поки що не знаємо. Ми знаємо, до чого намагаємося і тяжіємо ми тут в Україні, наше військове і політичне керівництво і все суспільство, повне звільнення української території. Але будемо сподіватися, що нам це вдасться. Але якщо не вдасться, то де зробити якусь рису, де зробити якусь таку кому, чи щось таке, і вже говорити, що ми готові все ж таки робити підписання угоди. Тим більше, що є дуже складний опонент тут з нас. Про це вчора пан Зеленський говорив, чи коли на Ялтинській конференції ЄС, що опонент у нас дуже складний. Ми не можемо зрозуміти, чого вони хочуть, до чого вони прямують, чи можна вірити хоч одному слову з того, що вони кажуть, чи частіше всього ні. І через це важко говорити про те, коли буде припинення війни і як буде виглядати мирна угода. Пане Володимире, хоч ми, от мені редактор каже, обмежені по часу, але я дуже хочу вам поставити питання і коротку вашу відповідь, моє улюблене питання. Візовий табу для росіян. Наскільки просувається це питання і які може мати ефект от в тому, щоб нам допомогти? Дуже допомагає, символічне значення, але дуже чутливе для Росії, бо показує їм їх місце, що вони агресор, що з ними ніхто не хоче мати справи, так як і раніше до цієї агресії. Повного заборони не буде на в'їзд і видачу віз з точки зору Європейського Союзу, але окремі країни це вже роблять. І на рівні всього Європейського Союзу спрощений механізм видачі віз припинений, багаторазові чи такі довготермінові візи припинені. І тому Росія вже сьогодні відчуває цей тиск, як вона і має відчувати, щоб вони розуміли, що вони ненормальна держава. Після того, як вони почалися масштабне вторгнення і почали робити ці військові злочини і такі інші масові на території України, про які, на жаль, ми ще будемо дізнаватися по мірі визволення наших земель, ніхто не буде з ними в світі, в Європі, принаймні цивілізованій Європі, мати справу в такому сенсі і в такому форматі, як це було до 24 лютого. Я дякую. Ви знаєте, ви досить дипломатичні у формулюваннях, ненормальна держава, але я вас розумію, це ефір. Гарного вам дня. І вам гарного. Це був Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень.